Друзі, а я йду ж від манікюру, від майстра манікюру, і я знову зробила червоний манікюр. Знову. Всім привіт. Всім привітики. Семенчик з вами вітається. Заскучали за ним? Ось він. Лапонька моя. Ні, цюмкаться потім будемо. Хай глядачі подивляться на тебе. Да, кусь-кусь. Ма. Кусь-кусь. Ну, іди гуляй. Друзі, а ви щойно чули звуки промивки машини кавової? Ну, коротше, я собі зробила каву. Зараз вимкну щось, це світло мені не подобається. Зараз є світло. Отак краще. Зробила собі капучинку, буду пити і з вами розмовляти. Сьогодні 23 січня, 26 рік. Ми продовжуємо наш київський влог. Так, 23 січня. Ліхтар в мене тут. Який подарунок принесе вам цей день? Натхнення, усмішку чи класну новину? Відповідь: усі три. 23 січня, усі три. Ух ти. Це я так тримаю ліхтар. Світла нема. Сьогодні домашній влог. І я вчора, друзі, засмутилася, коли побачила перегляди попереднього відео. Вчора ми з Колею гуляли Києвом. І знаєте, я дуже люблю давати відео день в день. Інколи в мене так виходить, що сьогодні знімаю, а завтра виставляю. Але це буває дуже рідко. От вчора ми гуляли з Колею, 22 січня, і вчора ж було відео, друзі. Ну і я розумію, що нашим українцям не до переглядів, тому що у всіх вимикається світло. Зараз я верхнє вмикну, може краще буде картинка. А отак. Нормально? Ще зараз ліхтар направлю на себе для того, щоб не було видно. Ану, на обличчі гарно все. Якщо так. Ну, це треба його тримати там, чи де. Ось так. Все? Все, світло вимкнули. Да, світла нема. А ви скажете: Аріно, ви що, не орієнтуєтеся, коли у вас світло буде? Представте собі, не орієнтуюсь, тому що його вимикають тоді, коли потрібно службам, а не нам. Це ж зрозуміло, друзі. Тому, бачите, прямо в кадрі вимкнули світло, ну нічого страшного. Зато в мене сьогодні був вдалий день. Дивіться, який вдалий день. Бачите? Нігті. І вони знову в мене червоні. Я, як ота навіжена, зараз закохалася в червоний манікюр. Я його давно не робила, декілька років. У мене завжди світлі нігті. А це от мене прорвало на червоний лак, і хоч ти що роби зі мною. Ну, воно нормально. А там он Вуйко Буковель. Потім вам познімаю свої магніти. Їх треба трішки протерти сухою ганчірочкою, щоб вони були очищені. І потім вам покажу мої магніти на моєму холодильничку. Так, друзі. Аріно, як ви готуєте, як ви це робите? Готуємо мікродозами для того, щоб в холодильнику нічого не зіпсувалося. Це по-перше. По-друге, виручає балкон, але у нас настільки він засклений, ну, якісна робота,
Тому там тепло на балконі. На балконі тепло, друзі. Тому надія на балкон теж невелика, тому що в мене немає там на балконі мінуса. Мінуса в мене немає на балконі. Так, біля мене сидить Семен, а ми з вами спілкуємось. Друзі, вийти на вулицю і пройти квартал, наприклад, для мене це випробування, настояще іспитання. Випробування чому? Тому що слизько, дуже слизько, на шарі льоду зверху притрушений сніжок, можна так гепнутись, що мало не покажеться. Я, знаєте, який рецепт собі винайшла? Я ніколи не думала, що я буду, такою займатися штукою. Значить, я іду не по льоду, не по доріжкам загальноприйнятим, а я шукаю паралельні місця сніжні. І там люди протоптали. Тобто люди дуже розумні. А я, друзі, по цій доріжці не йду, а йду от по таких доріжках сніжних. А це хочу вам показати, як у нас на районі поставили ось такі контейнери. Зараз вам покажу. Дивіться. Залиште речі тут. І які речі можна? Покладіть свої речі сюди та підніміть ручку догори. Це от такі от у нас кіоски поставили по району. Тобто ви можете допомогти комусь, залишивши тут свої речі. Ось, уже хтось описав соціальний проєкт і контакти. От, контакти. Ось так. Так що, ось так. Разом з тим комунальники працюють. От сьогодні, коли я йшла на манікюр, я відчувала, що не дуже морозно. Сьогодні, який градус сьогодні, я вам напишу додатково, я не бачу і в телефоні не дивилася, чесно кажучи. Я напишу окремо, скільки градусів у Києві. Так от, коли я йшла і сідала на маршрутку, бо трамваї ж у нас не ходять, а мені буквально 2 зупинки треба доїхати до манікюру. От, і я звернула увагу, що комунальники довбають лід і потім розчищають доріжки. Можливо, послаблення морозу дає їм змогу це зробити, тому що лід, який під час великого морозу лежить, його дуже проблемно оцими кирками здовбувати. Друзі, трішечки пішла відлига, трішки на вулиці тепліше. І комунальники розгрібають лід, чистять і трамвайну колію, може трамвай вже піде, і тротуари. Ось тут уже все бачите, як зроблено, і люди працюють. Значить, дивіться, я в 2 кофтах. Мохерова кофта із мохерової нитки, вона дуже-дуже тепла, і зверху оця моя вовняна кофта. До речі, я її колись в H&M купила. Я люблю H&M, тому що там є розміри на таких жінок, як я. Так от, одягла 2 ковтини. Мені дзвонить моя майстер манікюру і каже: ти знаєш, одягайся, тому що світла зараз немає і буде, холоднувато, 9 градусів буде, змерзнеш. То я одягла 2 кофти, я ж не буду в куртці сидіти. Я б могла в пуховіку сидіти, навіщо це потрібно? От. У мого майстра манікюру є все. Тобто, коли немає світла, вона спокійно працює, тому що в неї спеціальне обладнання для цього є. Але загальна картина, стає холодно в приміщенні, коли немає світла. Так от,
Я зробила манікюр, приходжу додому, є світло. Я починаю зараз записувати відео, світло вимикають. Тобто його дають отак, знаєте. Коли дадуть, тоді і добре. Я знаю, що дуже багато людей зараз, у мене в сім'ї, так, уже боїмося прати, пралку включати боїмося, тому що треба, щоб пральна машина пройшла цикл. А що ж воно зупиниться і що далі буде? Це, знаєте, так, проблемно. Тому вже пралку на нічне залишаємо, тому що так ми і раніше, у нас же оцей день-ніч, дуже хороша штука, до речі, щотчик оцей, лічильник, день-ніч. І ми раніше, ще до відімкнення світла, ми вночі прали. Ну як вночі? 23-я починається, і це вже інший тариф іде, 23-я година, да? От. А зараз ми зумисно залишаємо на ніч, тому що я помітила, що вночі, якщо дають світло, все, його залізно на 2-3 години дають вночі. Тому нормально, якщо пральні роботи перенести на ніч, друзі. Персонально у мене є опалення. Персонально у мене світло подається так собі, але дякуємо і за це. І у мене є газова плита. Тобто, ви зрозуміли. Я сьогодні від знайомої чула, що на Лебідській у людей немає ні опалення, нічого. Тобто інші райони Києва потерпають і дуже потерпають від відімкнення світла, друзі. Така ситуація. А я хочу, щоб перегляди були, щоб мої глядачі зі мною були на одній хвилі. А де ж воно будуть перегляди, коли у всієї України немає світла? Які можуть бути перегляди? Правильно? Дякую вам, я дуже вдячна. Люди пишуть мені: Аріно, дивлюсь ваше відео, там, де ви тост говорите, і раптом вимикається світло. Так я з мобільного телефона додивилася. Отакі коментарі. Дуже вам вдячна за це. Люди говорять: дякую, Аріно, за те, що даєте настрій. Друзі, я сама така. Я в принципі, людина не мямля. Я по життю така запальничка. З віком це стало трішки менше проявлятися. А взагалі я така, знаєте, енергійна запальничка. Тому якщо я даю вам настрій, це моя місія як блогера, то я щаслива. Слухайте, це дуже добре, що я можу комусь дати якийсь позитив, якусь наснагу до життя і натхнення, як то кажуть. Тому що я дивлюсь, що настрій у нас у всіх такий неважнецький, що прямо. От, ще я дивлюся, що мене дивляться інші країни, і люди пишуть, що ностальгують за Києвом, щоб я показувала Київ. А знаєте, що я вам скажу, друзі? У мене ж на каналі повно зйомок Києва, я постійно знімаю Київ, і я не тільки його знімаю, я даю ще маршрути. Навіть якщо ви не знаєте Києва, і ви приїхали як турист, наприклад, з іншого міста України, чи взагалі з іншої навіть країни, от ви приїздите, я даю маршрути прогулянок піших, безкоштовних прогулянок, тобто вам не треба платити за таксі і так далі. І я даю такі маршрути прогулянок. І це дуже круті прогулянки. Ви за одну прогулянку можете подивитися безліч цікавих місць і історичних пам'яток Києва. Тому на такі відео про Київ доцільно переходити. Адже якщо ми з Миколою от подорожуємо Україною і їдемо туди, да? То нам цікаво ж знати, що там в цій місцевості. Так і ви, якщо ви плануєте поїздку в Київ на вихідні, наприклад. Якщо ви такий, знаєте, турист, який хоче подивитися, хоче змінити картинку, а картинку змінювати потрібно нам. Тобто із наших місць треба виїздити. І взагалі український туризм, я так розумію, набирає обертів, тому що люди подорожують Україною активно зараз.
Ми це побачили в Буковелі, наприклад. Так от, якщо ви отакий непосидючий турист, будь ласка, мої відео вам до дії, тому що я даю цікаві поради, дійсно, які вам знадобляться. І взагалі подивитися місто, ви знаєте, це дуже завжди цікаво. Але я помітила, що такі відео, вони у глядачів якось не дуже і користуються попитом. Друзі, я вам що хочу сказати, я ж теж людина, я не буду скривати, як інші блогери, вони ж скривають, кого вони дивляться. Я вам скажу так, я дивлюсь блогінг в великій кількості. Тобто я дивлюсь блогерів з інших країн, україномовних, наприклад, які живуть в інших країнах Європи та Сполучених Штатів Америки. Також я дивлюсь наших і інколи наших. І не стільки я дивлюсь, як я переходжу на коментарі. Друзі, що я хочу сказати? Я ж лівчики приміряти не буду в ефірі. Лівчики приміряти я не буду. А у нас є такі блогери, які примірками такими займаються. Люди, там завжди хороші перегляди у таких блогерів. Бачите, через таку величезну причину, ви зрозуміли, через яку я не можу знімати те, що знімають інші блогери. Ось і все. Скажу вам по секрету, що колись, коли я заводила канал, у мене було таке. Є хейт, є всякі моменти. Коли я завела канал, мій канал був на такому хейті, що ви собі не можете уявити. Це все було місце роботи. Я перекрила тоді коментарі на 4 місяці. 4 місяці, поки канал ставав на ноги, як то кажуть. Можливо, тоді я зробила помилку, тому що канал притормозився. Розумієте, я тоді ще не розуміла цих речей. Потім у мене були такі помилки, що я давала і одне відео в місяць. Оце ж тревел, оцей тревел. А для того, щоб тревелом займатися, це треба постійно давати відео. Розумієте? А що ж ти поїдеш 3-4 рази на рік, і що ти можеш дати глядачу? Кожний день відео? Ні. Це той, хто сидить в Єгипті, ті пілять. Кожний день у них відео. Ми ж не сидимо, ми заробляємо на життя. Ваше здоров'я. Тільки вчора ми з Миколою говорили вам ваше здоров'я в п'яній вишні, а сьогодні я вам говорю ваше здоров'я вдома. Як я вчора пошуткувала, 2 головних алкоголіка України вітають вас з Днем Соборності України. Сьогодні кавоманка Аріна вітає вас з сьогоднішнім днем. Ось так, друзі. Ще хочу вам сказати, що кавомашиною я задоволена. Вона робить смачну каву. Я задоволена. Дуже і дуже. Ну що, друзі, це було коротке відео. Пишіть свої думки, свої коментарі. Ставте лайк обов'язково. Підписочку на канал, хто вперше зайшов на мій канал. До речі, друзі, віям сьогодні рівно 20 днів. І вони виглядають, як на мене, дуже-дуже шикарно. 20 днів я ношу вії. Чи хочу я продовжувати? Так, хочу. Хочу продовжувати. І буду поки що. Такі у нас сьогодні з вами посиділки. Ну що, будемо прощатись. Світла все рівно нема. Значить, і на цьому відео перегляди будуть які? Не знаю. Ну все, па-па. До зустрічі в новому відео, а воно вже буде завтра. Па-па.